Як Слимак з лисом змагався. Якось уранці виліз лис зі своєї нори в лісі та й думає: «Сьогодні неділя, годилося б роздобути смачненький обід». Вибіг з лісу до озера Пурда та й засів на диких качок чатувати. А на озері тих качок плавало так багато, що в лиса аж слинка потекла. Ніяк він не міг діждатися, коли ж ті нарешті з води вийдуть. Тоді підкрався до самого очерету і зачаївся там. Табун качок підплив до очерету, щоб забратися до своїх гнізд. Тут лис як скочить у воду, і вже ось-ось був би вхопив качку, аж вона пурх угору, і хитрун піймав облизня. І так було йому цілий день. До вечора набридло лисові безталанне полювання, що йому й смачної качки відхотілося. Бродив він, никав сердитий лугом і набрів на Слимака. Та й каже йому: «Здоров, малий волоцюго, куди це ти чим чекуєш?» «Хочу до заходу сонця обійти озеро», – розраготався лис та й далі каже Слимакові. «Ха, та я то біг би, але ти і за 3 дні не подолаєш цієї дороги». А Слимак йому: «Може, хочеш зі мною позмагатися? То давай». «Ну, добре, але якщо я обіжу швидше за тебе, тоді я тебе з'їм». Слимак же спокійно: «Згода». Лис зрадів і готовий вже був рвонутися вперед, але Слимак ще додав: «Перед тим, як пустимося бігти, я полічу до 3. Ти ставай попереду, а я побіжу за тобою і побачиш, що я все одно буду перший». Жадібний голодний лис зрадів, аж не встоїть на місці, тупцюється по піску і питає: «То вже можна?» «Ще ні», – відповідає Слимак. А приклеївся до лисячого хвоста. То тоді, як закричить: «Раз, два, три, біжімо!» Лис раз рвонувся з місця: «Біжить, біжить, що є духу!» А коли вже був у половині дороги, оглянувся назад себе, Слимака немає. Тут лис упав на землю, щоб передихнути, та й гукає: «Ей, Слимаче, а ти де?» «Я тут». Як почув те лис, як схопився, як побіг, стільки сили було в ногах. Сонце вже зайшло і стало темно, коли прибіг лис на те місце, звідки почали вони змагатися. Дивиться, а Слимака нема. На радощах він аж хвостом крутнув туди-сюди, а Слимак відклеївся від лисячого хвоста і як закричить: «То це ти аж тепер прибіг? Я вже 1,5 години тут стою, чекаю на тебе». Засоромився лис, опустив хвоста і подався голодний до своєї нори.